Закарпатські тенісисти – володарі Кубка України. У жовтні в Києві проходили тижневі змагання за Кубок України з тенісу. Змагалися найсильніші спортсмени зі Львову, Івано-Франківську, Києву та Донецьку. Володарями Кубку у змішаному розряді стали Наталія Бобаль та Василь Єгоров, які у фіналі здолали представників Івано-Франківська та Львову. Матч тривав 3 сети. Цією перемогою пара виконала норматив на майстра спорту України. Також Наталія Бобаль війшла до вісімки кращих тенісисток України в одиночному протистоянні. Дуже боялись, переживали, як все буде. Це була така моя одна із таких цілей. Я хотіла виграти, перемогти. І я настраювала себе, що неважливо, хто буде напроти тебе. Треба старатися і грати до кінця. Неважливо, який рахунок, чи ти програєш, чи виграєш. У 2016 році група закарпатських тенісистів голосно заявила про себе на всеукраїнському рівні. На літньому чемпіонаті України теж перемогли закарпатці. Їздив на чемпіонат України і ми виграли з моїм напарником його. В Закарпатті є не дуже багато гравців, але всі якось стараються спарингуватися один з одним, тренуватися і якось підтримують свою форму.